У Гаазі невідомий напав з ножем на перехожих. Інцидент стався на одній з центральних вулиць, де люди якраз масово робили покупки у Чорну п'ятницю. Поранено 3 осіб, їм вже надали медичну допомогу. Нападника розшукують. За даними поліції, це чоловік у спортивному костюмі 45-50 років. Мотиви такого вчинку невідомі. За словами правоохоронців, поки що немає достатніх підстав вважати, що напад був пов'язаний із тероризмом. Ми отримали повідомлення про напад близько 8 вечора. Ножові поранення дістали 3 осіб. Усі вони неповнолітні. Життю постраждалих нічого не загрожує. Особу нападника поки що не ідентифіковано. Ми наразі збираємо усю необхідну інформацію і звертаємося по допомогу до всіх, хто в момент нападу був неподалік і, можливо, має фото чи відео інциденту.